Що хочеш ти? Спокою під крилом оцього даху, що гримів, як бубни, коли кохання, рятівне і згубне, вривалось, ніби вітер на пролом, і ми кружляли перезвони рук, тугих і чистих, наче мокрі весла, будили нас, і ніжні рукомесла витворювали промінь, пісню, звук. А нині ми завмерли, як зима, і ти така, немов ідеш сама кудись, де в тіло струми б'ють співочі, і тиша повнить вени голубі, і хтось далекий зріє у тобі, легке дитя, маленька грудка ночі.